завтра о 6 ранку. Обов'язково будь вдома. Ти зрозуміла мене чи ні? Хоча на свої 40 ви точно не тягнете.
буде чіпати мій вік? Це все очко. Я просто вбиваю час в очікуванні наших бравих хлопців з місцевого відділу. Так вони приїдуть, розберуться в усьому, і вам, моя дорогенька, стане соромно. Ага, цю ганьбу ви не змиєте до кінця свого життя. Так, ну все, досить. Ти що? Ну ти що, справді мене не впізнав? Ну, подивіться, Володя, не впізнав. А, впізнай. Товарищ. Я бачила вас на дошці об'яв, їх розшукує поліція. А ти знаєш, хто ти? Дуже добре знаю, хто я, хто ми зараз з'ясуємо. З поліцією. Ти жінка з дуже-дуже короткою пам'яттю. Господи, Боже мій, поїзд прибув о першій ночі, і я як ідіот, як дурень, як зелений шмаркач, полетів до неї на попальщину. На тобі! Господи, за яких пів? Я щось там карати мене. Коли це все взагалі скінчиться? Я вибачте, яке побачення? Який поїзд? Де тоді ваші речі? Речі? Речі, так. А ти вважаєш, що я повинен був серед ночі вломитися до тебе в квартиру з валізами? А що скаже твій чоловік? Що подумають твої діти? Ну? Немає кого. Знати. Звідки? Бачу. Якщо жінка серед ночі розмахує пістолетом, значить, нема більше кому захистити її честь. Ну, невже ти мене і справді не впізнала? Ну, можливо, ви мене плутаєте з кимось. Та як же можна... Як же можна тебе з кимось сплутати? Боже. Ну, здрасте, моя кохана. Я не ти що, боїшся мене? Не боїшся, моя цутерочка. Яка цутерочка? Цутерочка, слава. Ці слова для когось іншого, вони не для мене, стоп! Ні, вони тільки для тебе, я зберігав їх все життя отут. Давай, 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 моя кохана, скільзи мене від них. Ви все ж таки фантастичне трібло. Я вперше в житті таке бачу, що ви не знаєте? А тобі все прекрасно. І лоб, і очі, і ніс, і губи, і шия, і навіть плечі прекрасні. Слухай, так можна? Один-єдиний поцілунок, легенький, у плечі. Та чи так? Як вас там? Шишкін. Шишкін? У нас з вами є два варіанти. Ну, я так розумію, перший – це зателефонувати до поліції. А другий – пристрелити вас при спробі нападу. Боронь Боже, тоді вже краще перший. Це для вас краще. І для вас. Труп куди подінете? З'їм. Ви до того ж ще й канібал. Я вас розчарую. Моє м'ясо надто жорстке. Я все ж таки людина, не молода. А, людина, людина, яка ви людина, ви не людина. Хто? Ви грабіжник, ви злочинець, і вам нема місця серед цивілізованих людей. Ваше місце там десь, в тюрмі за ґратами. Боже, і я вас туди відправлю. Боже мій, наше я сюди поправлю. Що ви робите? Нашого на тобі треба. Що ви робите? Дурне, попхалося в дурне, давай. Що ви робите? Я нічого не чую, що ви шепчете там? Як ти могла? Що я могла? Таке ти мала право. З першої хвилини нашої зустрічі ти мене ображаєш, зневажаєш. Злодій покидьо. Ну подивися ти на моє обличчя, ну. Я дивлюся на вашу обличчя. Воно достатньо огидне. Що я можу зробити з цим? Або так і його зробило життя. А ти, з'ясувавши, що до чого, чому, як, одразу ображати. Ні, ти жінка не скрутна. Ти жінка з невтячною пам'яттю, дівчинка моя. Ну як так сталося, що ти все забула? Так, Демет, можливо, щось пішло не так. Можливо, ми помилилися квартирою, поверхом, щось не та фамілія, щось сплутали. Я правда, я щиро не розумію, що я маю пам'ятати. Я що? Що? А Крим? Ялта! 15 років тому! Пам'ятаєш, море, пісок, ми з тобою
Одеса була Одеса. Таке ж море, таке ж А досить любити Горбатого. Чого? Я сказала, досить любити Горбатого. Ця лексика мені подобається. Геть! Геть мого дому. Ти мене жени? Так, я жену вас, злочинці і грабіжника зі свого дому посеред ночі. Ідіть, як легко зі мною розлучишся. Тим серцем йдіть, поки я даю вам шанс. Я не люблю користуватися шансом. Краще ризикувати. До того, що ми так поспішаємо. Що за поспіх? Будь ласка, вам складно? Я вас благаю. Просто підіть. Я не буду поліцію. Ну просто підіть і все. Вже це складно зробити. Забрати. Ви когось чекаєте? Яка різниця? Побої чекаю. Давайте так, добре. Оберіть будь-яку річ, яку ви хотіли в мене вкрасти. Я вам її подарую. Я навіть запакую її. Такий подарунок під фірми для вас. Не шкода. Речі. Мене вам не шкода, там дощ, там холодно мокро. Геть! Де? Іду. О, Боже. Ой. Трішечки пізніше. Ну, я дійсно весь мокрий, мені треба зігрітися, просохнути. До того ж, я тут забув свою папочку. О, і ще я не допив свій коньячок. Ваше здоров'я. Це мій коньячок. Здравствуй, Наташка.
все запам'ятав. Я відкрила душу. Так я пам'ятаю. Ти що я тобі сказала? Ти сказала, я буду твоєю віч. Ах, жодна жінка в світі таку банальність не ляпне. Можу так запевнити. Згоден вигадуйся вам. Я нічого не буду вигадувати. Ну а як мені до тебе звертатися? Я без імені не можу. Мені плювати, як хочеш. Тоді щось середнике. Я зватиму тебе просто. Кичка. Кичка. Мені нявкнути. Трішечки пізніше. А зараз давай ми з тобою вип'ємо за нашу довгоочікувану зустріч. Я думаю, вона запам'ятається нам на все життя. Звісно, бо це ж доля. О, задоволю. Задоволю. Послухайте, прекрасна незнайомка. А я так розумію, ви в квартирі сама? Може ви ще перевірите? По кімнатах пройдеться. Може й перевірю. Так, тихо, тихо. Раз, раз. Ну, мені просто потрібно спочатку оглядитися. Оглядитися. Зорієнтуватись. Так би мовити, адаптуватися. Ага, адаптуватися в моєму домі. Добре? Давайте я вам зараз допоможу з адаптацією. Хочете? Наливайте мені ще. Будемо адаптуватись. Молодець, от зараз. Ми з тобою вип'ємо і понякаємо. Нявкати на двір, будь ласка, тут не треба. Не на двір? Ага. Ти що, там мокро і холодно. А я вже літня людина, я так простужуся і захворію і вмру. Та наливай, Боже, рот не закривай. На палені можна заробити. Та вже ти в змозі все це випити, кицюня. Ти зараз це побачиш на власні очі. Я просто запалю. Хватит. Може рік чи три, а може 15.
шантір. Визначтесь, як вам подобається, щоб до вас зверталися. Добре, кузеня. Я тебе зроблю виняток. Зви мене просто товариш Шишкін. Давай. Шановний товариш Шишкін. Прекрасно. Чи не боїтесь ви, що я зараз почну голосно кричати? Весь дім розбужу, прийдуть сусіди, на вас подивляться. Ні, не боюсь. А що, такий розумний? Ні. Такий сміливий. О! Я просто впевнений, що ти не станеш кричати, кликати на допомогу. А чого? Щось тебе стримує. Гроші хочете? Гроші? Так, гроші. Хочете? Скільки? Багато. Багато це скільки? Дуже багато. Не якась абстрактна. Гроші вам не потрібні, я зрозумію. Саламандрія, гроші потрібні завжди всі. Але я боюся, у тебе стільки не вистачить. Келихи, коньяк. Що, підступно чекала на чоловіка? Жабеняк, він вже прихід. А що, мій вік тебе бентежить? Ні, від плюс-мінус середньо. Давай, віддамося з тобою пристрасть. Давайте якось наступного разу. Я боюся, в моєму віці наступного разу може вже й не бути. Ну нічого страшного, правда, я не ображаюся, я переживу цю трагедію. Зайчиня, може ми з тобою таки ризикнемо? Наблизився, вкушу. Раз, два, три. Залучання скінчено. А що так? Що так швидесенько? Так скоресенько? А що в нас там? А що в нас там? Та ще й у всіх. Ой, не знаю, не знаю. Просто ти мені не до вподоби. Я не до вподоби. Мені потрібна більш молода, хоч і досвідчена жінка. А ти вже жінка не першої свіжості. Ти що, образила? Прекрасних, блакитних очей.
з тобою тут вдвох будемо? На жаль. І твій коханий нам не заважає. Та вже ж ніхто не заважатиме завдяки вам. Кицюня, тоді я відкрию тобі страшенну таємницю. Ти ж навіть не уявляєш собі, як я чекав цієї зустрічі. Та я 3 дні. Кругом дома, як муха кругом меду кружляв. Вистежував. Чого вистежував? Це називається вистежував. Спостерігав і зважував. А що, правда ти до мене сама? Вдень з дома ніхто не виходить. Ввечері світло не горить. До речі, а ти чого світло не зажигаєш вночі? Бережу електроенергію. Ага. Ну, це правильно. А де? Що в день? Що в день? Чому не виходиш? Там свіжим повітрям подихати, ням-ням купити. Так, у мене повний холодильник, ням-ням, можеш перевірити. І олів'єшка є, і все, що хочеш. Цікаве в тебе життя. Не подобається. Дівчиня. Ну. А, купиш ням-ням і сидиш в темряві. Кайф, просто. Чого ми з тобою дійсно нудимося? А чому? Давай вип'ємо, випивка є, закусь є. Але музичка є. Знаєш, я ризикнемо музичку вімкнути. А? Ризикнемо. Молодо, Олексе. Крізь, окрім цього місця.
боюся дивитися на них. Я боюся розмовляти. Мені дуже, дуже мало часу. Мені треба рятувати себе. А ти мене підтримуєш. Звісно, підтримуй, мої шлайди. А батьки, вони ж, мабуть, старенькі вже. Нас з тобою переженуть. А вони о котрій повернуться? О 6 годині ранку, так? О 6 годині ранку. Я взяла яйця, зварила, я в садочок поклала, я булочки ще тепло. Жепеня, слухай, я зараз дуже мало з нашого боку двері на замок закрию. У нас до 6 години ранку ще час є. А потім ми з тобою поміркуємо, як нам бути далі. Тільки давай без митів тут, давай. Це не добре, Ніна. А ми ж з вами фактично родичі. Ще скажу, що я твоя сестра. Все може бути. Ніна, в цьому житті все може бути. Як же я міг не дістати це позна, коли наша з тобою мамка, вона ж, сука, крашена. Не смій так казати про мою матір. А як мені казати про ту жінку, яка кинула мене в будинку малюка у віці півтори місяці?
приходьте сюди. Слухай мене, ти. Шістка, сявка, шушера, мітласаха, ну домушниця погана! Розколов я тебе, Нінка. Якщо ти сестра мені, то лише по бамбіну. Салют, сестро! Привіт, колега! Ну як, добре сьогодні казачнуло в цифрині? Що там у мене? Шмаття повно? Чи брюліки, ризики ти взяла? Не смій мені так казати про мою матір. Яку матір? А там на фото співкамерник мій. Льонька Чугун, а поруч подружка Іванька Западка. А може ти справді їхня позашлюбна дочка? Давай, Ніна, поміркуємо на це. Може це така нікому не відома твоя історія така, біографія. Думаю, мене з кимось плутати. Ага. Я зараз тобі очі вирву. Чого? Сявка. Звідки я знаю? Уже сусіди. Котра година? Та давав, що це ми годинник у годинник собі купив. Ніч мені не розсіднути. Значить так, ми з тобою зараз кочумаємо, а потім будемо міркувати, як і що робити далі. Міркувати він буде. Кочумати, де ти взявся на мою голову? Я 3 доби цю квартиру обробляла, я 3 доби тут працювала. І валізи мої не чіпають. Та ти що ти? Вони мої. Тиха! Розбирайся. Так, що ви тут?
Ти такий знаєш весь, наче сітками, елементів тотальної ідеальності і пропорційності всесвіту, гармонізації всесвіту. За тебе, Гармон. За п'ятий елемент. Валіське відробляє. Ось що ти за свобода. Я душу відкрила, я в житті жодному чоловіку таких слів не сказала. Вибач. Я все з погано. Вибач, зірвалося дурість з язика. Я від серця казала, тобі на зраду. Від серця. Я не спілкуюся з тобою. Хочеш, я тобі не ручку поцілую. Не треба мені нічого, я не буду з тобою спілкувати. Хороший тут. Хороший тут, я знаю. Я його не настойний. Ти можеш простити скотиняку батьку? Я не буду пробачати скотиняку і батьку. Все. Я з тобою не спілкуюся і не п'ю скандал. Кажи давай, що ти хотів сказати. А тепер я не хочу розмовляти. А кажи вже, не витрючуйся. Давай. Сама як сюди потрапила. А цікаво стало. Цікаво, звісно. Через двері. Вночі? А вдень? На вили. Навіть над кранами користуюся, працюю виключно сама. Так, стоп! Тут замки фірмові. Я думав, я їх не ревізую. Я обираю рідні ключі. Ти ще бачка, сумок витягає. Що тоді? Ну давай крадися, не видрючуйся. Ну давай, сідай, розкажу. Так. О, Боже, цю історію так слухай. Коротше, у мене напарник. Ага. І дівчинка, яка доглядає за цією квартирою, вона була закохалася по собі вуха. Ага. І зараз повіз в Одесу в романтичну подорож. Ну там кохання на все життя, завтра він її там кине і повернеться до мене. Така концепція. Це сама тобі була. Тобто? Ключі від квартири вони тобі самі до руки вкладали. Геніальна колега! Дякую, колего, мені дуже приємно. Геніально. Ну а напарник твій, він твій напарник, він у якому сенсі він тобі напарник? Що запалало, Боже, я тобі один досвід сказала, ви вже вредний. Я не ревнуюсь. Ти ревнуєш. Не ревнуєш. Добре, трішечки. Ну, то не ревнуй. Він дитина ще. Йому 18 років. А, син. Він навіть. Про сина мого, будь ласка, більше ніколи не кажи, добре? Я дуже сильно тебе прошу, більше ніколи жодного слова не кажи про мого сина. Жодного слова більше не. Ну, а напарник? Він що, зовсім ніякого чоловічого інтересу? Ну, я сказала, йому 18 років, який інтерес? Ну, чесне слово, завадив убити сам. Все, все. Про напарника не можна, про сина не можна. А про що тоді розмовляє? Thank you.
наче так зараз збереш всіх своїх кархаровців і на відому адресу. Адресу, пам'ятаєш? Ну і все, давай, швидко. Тільки давайте цього разу, щоб все як положено було. Поняті свідки. Ну і молодець. Все. Через 20 хвилин чекаю. Шишкін робити буду. А що роблять таких випадків? Не знаю, якось по совісті. Совість у мене, громадяночка, одна. Закон. От як він скаже, так ми вчинимо. Шишкін, ну перестань, ну правда, ну ми подружилися з тобою. Ми ж братанчики з тобою, дружбани. Наче сім'я, наче рідня, як кровинушка моя. Шишки, ну правда. Ти мені теж до душі припала. О, бачиш, теж припала до душі. Але закон є закон. Знаєш такий вираз? Службовий обов'язок. Я ж тебе майже закохалася. Це моя головна зброя. Я спочатку закохую, а потім розколю. Ох, падла ти, Арнольдик. Це з твоєї точки зору. А з точки зору потерпіли все навпаки. Четверте вже загримиш. Дай Бог, щоб поближче до свого. А ну рот закрий! Промова! Дійсно, час вже скінчити війни. Що? У валізах? Картки немає. Тобто вони не бачать. Я гадки не маю. А чи ні? Я гадки не маю. Тобто крадені. Гадки не маю. Громадяночко, поки не приїхала бригада, якщо тут є якісь коштовності, цінні речі, покладіть їх на місце. Це моя вам порада. Це шанс. Давай. Шансами не користуюся. Обираю ризикувати. Просто на шматі ти багато не заробиш. Рік максимум два. І перевдягнися. Чого я маю перевдягатися? А? От чого я маю перевдягатися? Я в своєму домі. Я приймала ванну, я відпочивала. Ви на обдерлися. Всю процедуру мені зіпсували. Хочеш по процедурі? По протоколу. Отримаєш і по протоколу, і по процедурі. Свідчення даватимеш при свідках і понятно. Ну що, я досвідчена в цій справі. Бачу вже, досвідчена. Цю я навіть відкривати вже боюся.
це ще років 7, а може і всі 10. Я нічого не розумію. Шишкін! Я нічого не розумію. Ти ж анімет. Та невже? З таким от інтелігентним фейсом вже до поліції. Все про мене хоче знати. Ну, ми взагалі-то домовились. Спочатку я, то потім ти. Я тобі все сказала. Я, до речі, три рази сиділа. Ти скільки? Чуня, я про себе все і сам не знаю. Ну, сидів. Раз. Чи два. Ну, три. Сам як Бог.
я тобі інші речі розповідав. Гірше. Господи, вибач, будь ласка, але що може бути гірше за дитячу смерть? Казе. Чула? Три рази чула. Ти два. Там народився, там виховувався. Мати сидів. Сидів.
Thank you.
цей час, я починаю хвилюватися. Ти за мене хвилюєшся? Звісно, хвилююся за тебе. І за свідочку Богу хвилюєшся? Тепер вже й за нього. Боже, Саша, Саша, ти не хвилюйся, я знаю. Ти за всіх нас хвилюєшся, але ти не хвилюйся, все буде добре. Чуєш? У нас все буде добре, ми зможемо, у нас буде нове життя. Нове життя? Так, ми кинемо красти. Ми кинемо красти, ми влаштуємось на роботу, і ми будемо працювати, як чисті люди. Будемо на роботу прокидатися в 6 ранку і їхати на маршрутці дуже довго, довго їхати, а потім весь день працювати. І ми будемо найщасливіші. Я буду тобі вечерю готувати, картопель пожарити. І ми з тобою побудуємо величезний дім, як я завжди мріяла. І у нас з тобою обов'язково буде 4 собаки. І три коти. Сашуня, я люблю тебе. Я люблю, я побігла. Я побігла. Так, люби. А, зустрічай. Давай. Я так піду. Чого? Хай вони всі знають, що в нас щастя. І ти йди так. Ти найкрасивіший. Люблю. Обожнюю. Марко! Так, люби, так, ти. Включи. Люблю, обожнюю. Обожнюю. Шмаття. Там рижики і брюліки були. І 700 тисяч євро. Ну, молодець. Я трішки затримався. Та причепилась тут одна, прийшла на корт. Куди жив він, я завжди. Потім розповім, попригочуся. Слухай, тут номер оцей. 2-98-20. Подивися в телефонній книзі. На цю адресу, ага, за цим номером, викликай ментів. Вона з подругою буде на машині. Нехай до під'їзда прям під'їжджає. Може, вдвох і заметуть його. Ага. Скоро буду вдома. І я тебе люблю. Цілую. А ти давно? А це жарт. Це я так жартую. Ти чого? Ти не зрозумів. Це саме звичайнісінький жарт, зрозумів? Я на тому голос. Україна.
Дякую.